зараз в тебе почнеться осінь, і зараз люди будуть ходити на видалення. І зараз в мене теж сезон, виходить, більше осінньо-домовий і весняний. І тоді в тебе робота піде. І я включаюся в роботу в цей період. Ми теж якби всі віддихаємо, як канікули. А тоді піде робота. І то ти зразу собі береш, і курс в тебе є один, другий. Там куча вже питань в мене є, навіть з містом. Ти береш любе питання і розкручуєш його. Бо там нічого складного якби нема, просто треба почати щось одне робити. От прийшла клієнтка. Я дуже рада всім клієнтам. У мене раніше теж не було ж клієнтів. Одна, там, дві, там, три десь, коли я починала видаляти. Ну я з кожну виставляла прям. От я кожну фотку виставляла, прям до і після, розказувала, як було, як стало. Відео робила навіть від лазера, до і після, типу, як було. Такі маленькі відео, як ти робиш, типу, до зробила, і які вийшли, тебе вже є рілс. Чого тобі такі рілси на початок не знімати багато? Ну, воно ж так хорошо виходить. Ну так от. І тобі якби все одно буде реклама йти. Того потім ти можеш підняти ціну.